На Волині відчим зґвалтував свою неповнолітню падчерку. Інцидент трапився вночі 21 червня на Ковальщині. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» стало відомо з власних джерел. Так, 53-річний чоловік, перебуваючи на підпитку проти волі 15-річної дівчини, вступив з нею у статевий зв'язок. Шокована дівчина повідомила про це до поліції. Відомо, що нині на місці події тривають слідчі дії.